У 10 американських штатах зафіксували кишкову інфекцію. Про це повідомили у Федеральному центрі США з контролю і профілактики захворювань. На тепер медики підтвердили 196 випадків зараження. При цьому 28 осіб, серед яких і маленькі діти, і підлітки, і люди похилого віку, шпиталізовані. Порівняно з даними за минулий місяць, кількість хворих збільшилася на 19 осіб. Збудником інфекції є кишкова паличка, виявлена в яловичому фарші. Проте медики наголосили, бактерія може бути і в інших продуктах, тому між яловичиною і спалахом кишкової інфекції немає чіткого зв'язку.